3 жовтня викладачі та студенти гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету відзначили подвійне свято – День працівника освіти та 105-річчя заснування навчального закладу. Це особливе свято. Це, по-перше, тому що це День працівника освіти. І так співпало, що 2 жовтня 1914 року було засновано і прийнято перших студентів у вчительську народошкільну угорську королівську семінарію. З того часу і бере свій початок наш навчальний заклад. Варто додати, що гуманітарно-педагогічний коледж впродовж більше 100 років здійснює підготовку спеціалістів для систем початкової, дошкільної, музичної ланок освіти та шкіл національних меншин, а зовсім скоро готуватиме і українських філологів. Ми отримали ліцензію на підготовку вчителів української мови. Це відрадно. Вже традиційно з нагоди свята було організовано святковий концерт та виставку творів мистецтва учнів та викладачів закладу. Вітальною промовою та найщирішими побажаннями перед присутніми виступив директор коледжу Іван Кушнір та виконуючий обов'язки ректора МДУ Василь Кобель. Вчитель, викладач, наставник. Ці поняття поєднують обидва свята в єдине ціле – знаменну і значущу подію для кожного з нас. Щиросердні вітання з нагоди такого чудового свята. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя, мудрості. До привітань долучився і заступник директора коледжу з навчальної роботи Василь Тягур. Шановні колеги, цей прекрасний день хочеться привітати вас і побажати вам творчої наснаги. За плідну працю та особистий внесок у розвиток освіти викладачі коледжу були нагороджені почесними грамотами та приємними подарунками. Ну а вітали педагогів зі святом танцями і піснями не тільки студенти коледжу, а й малеча – вихованці закладу дошкільної освіти номер 16 міста Мукачева. Святковий осінній час, прийміть побажання від нас –